Сьогодні президент України Володимир Зеленський відвідав Миколаївщину, провів нараду з представниками місцевої влади та разом з прем'єр-міністеркою Данії Мете Фредеріксен відвідав Миколаївську лікарню, індивідуальний тепловий пункт, а також оглянули будівлю обласної ради. Подробиці у випуску. Російська армія вночі обстріляла один з населених пунктів Очаківської громади. Зруйновані та пошкоджені житлові будинки і господарські споруди. Загиблих внаслідок обстрілу немає. Відремонтовану техніку навіть не рахують. Про допомогу миколаївських айтівців Збройним силам України розкажемо у випуску. Володимир Зеленський 30 січня відвідав Миколаївщину. Президент провів нараду з представниками місцевої влади, на якій обговорив поточну ситуацію в області, оперативну на півдні України та наслідки ракетних і дронових атак Росії. Підсумок цієї зустрічі президент отримав інформацію про стан справ в регіоні. Ось підсумок цієї зустрічі. Інформацію в царині оборони, безпеки, руйнування інфраструктури, а також заходів щодо захисту цієї інфраструктури і термінів відновлення, щодо планів щодо відновлення економіки регіоні, планів на короткостроковий період, так і довгостроковий період. Президент разом із прем'єр-міністеркою Данії Мете Фредеріксен відвідали поранених військових в одній з лікарень Миколаєва. Під час візиту президент нагородив медиків. Потім вони оглянули резервуари для зберігання олії, зруйновані внаслідок атак російських ракет та безпілотників. Оскільки заходи ще тривають, підсумки підбивати трошки зарано. Заходи і переговори з прем'єр-міністеркою Данії тривають безпосередньо в цей момент. Тому про підсумки зможемо говорити трошки пізніше. Данія взяла патронат над Миколаєвом. В рамках цього патронату президент і прем'єр-міністерка Данії здійснили спільний візит до Миколаєва. Показав президент її руйнування, як портової інфраструктури, цивільної інфраструктури. Озвучили потребу України щодо відновлення закладів системи охорони здоров'я, системи освіти. І все. А далі переговори тривають. В рамках зустрічі президент та прем'єр-міністерка також відвідали індивідуальний тепловий пункт, обладнаний установкою для очищення та роздачі води, який було облаштовано за підтримки Данії. Таких пунктів було зроблено 50. Таким чином вони подивилися і послухали, як воно все працює, і домовилися про подальшу співпрацю у різних напрямках, в тому числі з підтримки інфраструктури і інших соціальних проєктів. Наостанок представники делегації оглянули будівлю обласної ради, частково зруйновану внаслідок російського ракетного обстрілу. Проговорили її відновлення і архітектуру. На майбутнє вони погодилися надати нам фахову консультацію їхніх архітекторів. Вікторія Андрушків, Світлана Кльосова, Валентина Гурова. Суспільне новини. Миколаїв. Російська армія вночі 30 січня обстріляла один з населених пунктів Очаківської громади. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Російські війська завдали артилерійських ударів по громаді після опівночі. Зруйновані та пошкоджені житлові будинки і господарські споруди. Загиблих внаслідок обстрілу немає. Через потрапляння боєприпасів та уламків від них виникли дві пожежі. Про це повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. В результаті обстрілу загорівся житловий будинок на площі 20 квадратних метрів. Також горіло складське приміщення. Площа горіння склала 300 квадратних метрів. Пожежу загасили надзвичайники 22-ї державної пожежно-рятувальної частини. Я роблю підпорки до плати, щоб вставити сюди. Вставляється сюди екранчик. І щоб плата не шаталась, сюди роблю підпорку, підклею, потім тут такою же підпоркою фіксую. З цієї сторони також роблю підпорку, і роблю підпорку типу отакої, щоб коли втикається USB-роз'єм, USB-штекер, щоб плата не тікала всередину. Андрій має хобі паяти, тому коли йому запропонували допомагати таким чином військовим, говорить, залюбки погодився. Зараз чоловік на завершальному етапі створення нового павербанка ємністю в 60 тисяч міліампер.
Цим підживлювачем можна буде зарядити 4 пристрої водночас. Сендвіч з 2 акумуляторів, кожен акумулятор по 30 тисяч. Вставляється сюди. Потім отут ці плати розпаюються і зверху склеюється верхня кришка. І, в принципі, павер готовий. Тоді ми йому фарбуємо от такого плану. І дозаряджаємо, і павер готовий. Єгор – аспірант спеціальності комп'ютерна інженерія. Говорить, це саме те, чим він може сьогодні допомогти Збройним силам України. Тут навіть шкідливі звички людей можуть втілити у створення підживлювачів. Це акумулятори, які використовуються у одноразових одноразках. Ми їх розбираємо та сортуємо по ємності, тестуємо за допомогою такого пристрою, який їх заряджає, розряджає для того, щоб промаркувати їх ємність. Потім збираємо у такі пакети. Оцей один пакет, це буде один пауербанк десь 28-32 тисячі мА. Я спочатку хотів все ж таки допомогти саме військовим тим, що їм потрібно. Перша була ідея це робити у мене самого хімічні обігрівачі. Але хлопці таку ідеальну та добру для нас, як по спеціальності, ідею запропонували це робити прибори нічної їзди та павербанки. Чому ідеально? Тому що по своїй спеціальності я дуже часто займаюся з маленькою електротехнікою, там розробка плат, саме зборка маленьких якихось приладів. На даний момент відновлюю ще старий радянський прилад нічного бачення. Це від нього прожектор, це сам прилад. Суть переробки на сучасні акумулятори, щоб можна було заряджати від павербанка, а також швидка заміна у польових умовах. Ми просто вставляємо нові акумулятори, як замінити батарейки, і все. Цей раритет 80-х років виготовлення до недавнього часу в буквальному сенсі – музейний експонат. Подібні речі Артем купляє на аукціоні та модернізує їх для військових. 10 взагалі, а музейних експонатів, по-моєму, було 7. Да. Там були різні. Були навіть 90-го року використовувалися, ПН-1 називається, використовувалися у міліцейських органах тодішніх. Волонтери та чоловіки почали з березня 22-го року. У вересні організацію зареєстрували офіційно. Виготовляємо павербанки, ремонтуємо техніку військових, яку приходить, зазвичай це від розвідки. Хлопці присилають там чи дрони якісь, чи ось у нас генератор приїхав на ремонт інверторний, потрібно відремонтувати. Робимо камери нічної їзди. У нас весь колектив – це айтішники. У нас є 3 аспіранти спеціальності інженерії комп'ютерної. І, скажімо, допомагаємо чим можемо. На що гаразд? На початку, говорить Микола, використовували підручні матеріали. Зараз є можливість купувати необхідне із допомогою зборів у телеграм-каналі. Ємність павербанків, які роблять волонтери, дозволяє швидко заряджати дрони. Собівартість підживлювачів варіюється. Ось це на 33 тисячі павербанк. Він з швидкою зарядкою, він дуже добре заряджає мобільні пристрої. Цей буде коштувати десь 1200 в залежності від того, яку ми плату ставимо. Ось цей на 66 тисяч. Тут стоїть одна акумуляторна батарея, він десь коштує 1700. Ось цей павербанк, він не дуже компактний, але хлопці використовують зазвичай на КСП. Тут ми ставимо 2 плати, одну звичайну плату, одну швидку зарядку. Цей десь 1900 коштує. Для пристроїв нічної їзди використовують готові камери та монітори. Для нас залишається лише відконфігурувати камеру, так як потрібно під кожного військового. Які замовлення, так і конфігуруємо. Монітори трішки поліпшуємо їх роботу, так сказати, тому що зазвичай використовуються дешеві китайські монітори, на яких або прошивка злітає, або ще щось, трішки модернізуємо. Свої вироби волонтери передають лише бійцям на передову, не працюють для тиловиків. Загалом зроблено вже понад 100 павербанків, більше 20 пристроїв нічної їзди, а відремонтовану техніку навіть не рахують. Звіти про збори коштів на необхідне публікують разом із фото на своєму телеграм-каналі «Help ЗСУ МК». Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.
Опрацьований геральдистом Ігорем Янушкевичем герб Очакова офіційно проіснував 4 роки – від 2014-го. Чоловік каже, за основу взяв незатверджену версію 19 століття. Змінив тільки форму щита і додав оці прикраси у традиційному українському стилі. Додав корону, міську корону, муровану з срібного каменю. Це теж обов'язковий атрибут, який повинні витримувати всі герби. Родом із Хмельниччини, Ігор навчався в Одесі. А от для життя разом з дружиною понад 40 років тому обрали Миколаїв. Створенням і опрацюванням гербів почав займатися в 1991 році. Тоді відбулось його знайомство з геральдикою. В роботі майстер використовує акрилові фарби. Контури навожу, контури цього герба. Потім дивлюся, як пропорції поставляються, як воно можна покращити, там збільшити, там зменшити. Ну, місяць на вивчення історії і днів 10-20 на створення малюнку. Проєкт герба відправляю спочатку на експертизу, а потім тут чекаю висновки експертизи і подаю місцевим радам. Деякі роботи створені в співавторстві, як от герб села Кринички, який розробляв спільно з Віктором Дробним. Він приносить готову ідею, навіть що якийсь ескіз зробить. І я по цьому ескізу створюю. Чоловік говорить, змішувати кольори не рекомендує Українське геральдичне товариство. Розробили такі правила. Вони на основі міжнародних геральдичних правил, в яких відзначається дуже жорстко, які кольори. Червоний, зелений, синій, чорний. Оце кольори. Метали – золото і срібло. Для сілий міст Миколаївщини чоловік створив майже 100 гербів, ще півсотні для інших регіонів України. Сподівається, що зможе незабаром видати свою книгу про геральдику краю, яка не вийшла в друк через початок повномасштабної війни. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. На очищення вулично-шляхової мережі Миколаєва від снігу з 28 по 30 січня використано 175 тонн солі. Про це кореспондентам Суспільного розказав виконуючий обов'язки головного інженера Денис Барашковський. За цю добу, за сьогодні, зранку використали десь біля 30 тонн солі. З обіду суботи у нас чергували 4 спецавтомобілі та один погрузчик. А вже на вечір у нас було 8 чергових, і вони працювали цю ніч, обробляючи в першу чергу ділянки доріг Миколаєва. Це спуски-підйоми та кільця, а потім ми пішли працювати вже згідно маршрутів, тобто згідно черг, починаючи з магістральних вулиць, потім ми переходимо до другорядних і покриваючи все місто. Коли пішов сніг, одразу обробили всі спуски підйоми, що дало значний результат. Кільця, вони навіть сухі і частенькі, це можна побачити. А потім вже, коли пішов сніг, почав відразу працювати реагент, тобто сніг почав розмокати, він не утворювався льодяною коркою, тому що реагент працював і хімічним своїм впливом розтаплював цей сніг та льод.